шановні друзі, маємо можливість поспілкуватися із самим старшим в Україні чемпіоном України по футболу Емілом Михайловичем Мешком, який в 69 років став чемпіоном України серед ветеранів Закарпаття. Не Закарпаття, в принципі, всієї України. Крім того, ви є старшим тренером футбольного клубу «Соколята». Тобто ще до сьогоднішнього дня ви ведете активний спосіб життя. Розкажіть коротко про себе, про своє життя, як ви стали тим, ким ви стали. Що можу сказати? Народився я в місті Мукачево, в Закарпатській області, у 1947 році. В сім'ї бідних людей. Да. Тато був робочий, мама робила уборщицю. Так що були такі часи, що ті сталінські часи, що пам'ятаю, батьки на картку, я маленький хлопчик був, на карточку брали ми хліба, велику очі стояли. Так, і як ми то діставали тяжко, як ми то ділили той хліб у 50-х годах, в 54-му році. Але на сьогоднішній день я, як бачите, тут все нормально і думаю, що з Божою допомогою будемо працювати далі і будемо радувати нашу Закарпатську область. Коли ви почали грати в футбол? Почав грати у футбол, почав грати фактично, можна сказати, у 10 років почав. Пасічком, тоді ж не було буци, а шелеяки. А в босі бігали ми, брали ми чулки у мам, набивали ми всякими, що нам є, тряпками і вперед. І бігали ми по пороху, по бетону, і добре було, ноги збивали ми, але грали ми, любили ми тут футбол. Ну і так воно вийшло. Потім я попав до тренера Циммерман, такий був маленький, такий чоловік Циммерман, так його звали. Він мене взяв він совхоз, туди він совхоз був. Забрав мене хлопчика. Каже, поїдемо, каже, малий Гарінча, так мене називали. Хочеш грати в футбол? Хочу грати. Ну давай. І граємо на першість району. Це в якій команді? Це у Вінсохозі. Мукачський, так, Вінсохоз граємо там. Ага, пограємо там. Десь 2 роки пограємо. А потім, значить, був такий покойний. Це то в якому році? Це було у 62 рік. 62-му році. От. А потім, значить, граємо до 64-го на першій стороні. І прийшов тут, значить, приїхав тут відомий футболіст Іван Осуцький, мастер спорту Іван Осуцький, нині покойний, царство йому небесне. Він прийшов сюди із Житомира. Він грав в Московському Динамо грав. От. Ну і останній раз грав в Житомирі. І приїхав сюди в Мукачево, Вінниці цей. І коли він прийшов сюди, він пішов, значить, робити на мебельний комбінат. Так. Ну і як тренер. А батько туди дуже знав, вони тут по вулиці жили, знав Івана Осуцького, пішов до нього і каже, Йоні, тут у мене син, візьми його до себе. Ну, най приходить, каже, най приходить. Я 15-річний хлопчик, пішов на мебельний комбінат, і він мене взяв. Ну, каже, те ось такий Шмешко, ну, вже так по-нашому, вже по-русинськи, або так буде і по-мадярськи. Давай, каже. І от тоді почав я грати у нього вже на першій області Закарпаття, у Осуцького. От так і пішло. І досить хорошо в мене вийшло тут футбол грати. І коли я маю 18 років, прийшли на збори сюди із Червонограда, Шахтер Червоноград, я такий, Львівська область. Ми грали з ним товаришівську ігру. Ну, я не знаю, як це вийшло, але запросили мене туди грати у Шахтер Червоноград, клас Б туди було. Я рік там пограв у класі Б в Червонограді, І так воно пішло. Потім забрали мене в армію, Вінниця, город Вінниця. Там граємо за воєнну команду. Привлекали мене у Львівський, не в Львівський, а цей, у
Локомотив Вінниця, вони грали в вищій лізі, в дубль. Вот. Тобто, как би, запрос був, я їм сподобався. Вот. Прийшов збори, але мене командир час не відпустив. Каже, ні, ти нам нужен, ти будеш тут, ти будеш грати. І так я грав повністю граємо у Львові, у Вінниці за цю команду військову. Ну, а потім прийшов, дивлювався, прийшов додому і почав грати, опять-таки, у своїй команді рідній, там, де Івано-Франківський був мебельщику. І отак пішло, і пішло, і пішло. Ну, а потім що? Потім одружився, ну, але футбол не лишав. І по сьогоднішній граю в футбол. Ну, наскільки я вас знаю, дуже багато років тренуєте маленьких діточок у футболу. У вас вже не одного покоління вже вийшли, кажуть, від вас. Що ви можете сказати про своє і захоплення, і роботу, і те, що ви робите? Що ви можете сказати? Ви знаєте, якщо взяти як тренерську роботу, да, я дійсно відношуся до нього дуже степично. Я люблю свою роботу, в першу чергу, дуже люблю свою роботу. Так. Я відношуся відповідально не тільки до дітей, але й сам до себе. Значить так, не може бути тренер, якщо тренер, от, будемо говорити так, якщо приходить, не веде здоровий образ життя, якщо тренер, ну так повім, і курить, і випиває, і приходить до дітей полуп'яним, як тут бувало, що тренера приходять з бодуна, це неправильно. Діти мають бачити тренера авторитета, в першу чергу. Тренер – це наставник. І коли тренер є наставник, і діти бачать у цього тренера, да, тоді є результат. У мене в Соколятах дуже великий результат, дуже. Якщо взяти 99-й рік, да, я завоював 5-те місце на Україні, я фіналіст України з Соколятами, неодноразовий чемпіон області. Так, в 8-й западній зоні я зайняв 8-те місце в першій зоні. Вот. І я маю в виду в нашій західній зоні. І воспитаник у мене, взяти навіть Габоду, Юрій Габода. На сьогоднішній день Юрій Габода грає в Динамо Мінськ. От тепер недавно хлопчик, Ніщерет, Русланчик, Київське Динамо. І остальні mnoгі діточки, які грають у нижчих клубах, але грають. На область грають, во другій лігі, в першій лігі грають. Дуже багато вихованців моїх, які грають по Україні і за рубежом. Так що я як тренер роблю сьогодні, до сьогодні дуже люблю свою роботу, роблю, віддаюся цій роботі, да, не вважаючи ніякі то. От навіть подивіться, яке прекрасне поле футбольне, да, яке я фактично своїм руком створив, для того, щоб діточки могли займатися. І я думаю, що якщо тренер буде віддавати всі свої сили, якщо тренер буде давати, якщо тренер в першу чергу буде любити свою роботу, у нього має бути все вийде. Ну так, як воно і є. Ну, я десь мало зацікавлений в тому, що ваш клуб працював і кажуть, дуже добре. Боровий, у мене внук у вас тренується, прийшов і кажуть, до вас 8-річним хлопчиком, повненьким таким, а зараз 16-річний такий хлоп, що вже діда давно переріс. І я бачу, що він повзрослів, і повзрослів не просто так, як кажуть, змужав фізично, а вже і морально, і в нього з'явилося бажання боротися. Боротися і перемагати. Так. Тобто, я думаю, що ви багато в цьому плані дітям даєте. Щоб діти не просто грали в футбол, а щоб грали на результати і перемагали, але перемагали в чесній грі. В чесній грі. Значить, я у вашому внуке, да, вот Артурчика, дійсно вижу футболіста, я вижу, що дійсно у нього перспектива. Якщо Артур, да, буде ще прибавить, Артур дуже буде хотіти, Артур може грати в футбол. Хлопчик непоганий. Він грає у нас на даний час грає. Кстати, я вже думав, що його привлекати вже за взрослу команду. Уже були такі мислі, щоб ставити його за взрослу команду. Не за юнаків, а за взрослою. Хлопчик одарений, хлопчик сильний, хлопчик дійсно грає. Ну це мій воспитаник, да? І я, звісно, покладаю на нього успіхів. Я думаю, що якщо Артур захоче, Артур буде футболістом.
тому що Артура даний є. Ну, за те папу, що там говорити, який папа той же самий, Мар'їнс, да, Василь. Як дійсно, то настоящий мужественний футболіст. Ну, а що тоді, якщо папа такий, а що? І ваш внук такий буде, я думаю. Так що я думаю, що все у Артура вийде, все називають. Хороший хлопчик, воспитаний. Дай Бог йому здоров'я. Розкажіть про самі головні такі, що вам все запам'ятали, перемоги ваших соколят. Наскільки я навіть був на одному матчі, коли вони виграли від Київського Динамо. Діти? Діти мається на увазі. Ну, так виграли, так діти виграли. Ми, знаєте, якщо взяти, то ми много кого вигравали, не? Тільки Київський я Динамо. розумію, але такі самі футбольні матчі, які я все найбільше запам'ятав. Ну, запам'ятав, ну так запам'ятається, значить, саме більше запам'ятається, значить, якщо взяти за дітей, да, там, де і Артурчик грав ваш лук, це у Львові. У Львові, коли ми грали, зиму пішли і грали Львів Галичина, виступаємо у Львові. І ми там взяли друге місце. От запам'ятайте чого, тому що, от, представляєте, коли Соколята грали, зал переповнений був. Настільки інтересно діти грали, настільки діти майстерність показали, що просто люди захоплювалися ігрою Соколят. І там всі ігри були сильні, дуже сильні. Але фінальна гра, то, що ми грали з Хмельницьком, фінальна гра, то було неймовірно, то сила, то краса, то не можна сказати. Бо то запам'ятається чого, тому що діти там віддалися, дуже віддалися. Да. І в кінці кінців по пенальті були 11-метрові удари. Да. Наші хлопці програли в 2 м'яча. Але якщо якщо б у нас вдалося забити там ці голи, то, що били, я думаю, були чемпіонами. А так друге місто. Але всі турніри діти провели на височайшому рівні. Ну, то в дійсності була драма. От це запам'ятається. Тому що коли товаришські матчі грають, то таке. Але ти коли граєш турнір, коли якийсь перший граєш, я думаю, що то, звісно, є велика різниця. І от це запам'ятається. І тепер, в дане время, тепер теж йдемо на перше місце, на перший Мукачівського району. Теж подія, теж прекрасно. От ще діточки зіграють неділю ігру. Виграємо, так, виграємо. І ми чемпіони. І ми чемпіони Мукачівського району. Тому, ви знаєте, так не можна от іменно на одній ігрі, зациклитися на одній ігрі. Тут много ігр були, такі, що запам'ятаючі, дуже много ігр було, які діти провели на високому рівні. Ну, я думаю, що зараз авторитет тренера виріс ще більше, як до того був. Тому що якщо брати таку цікаву, красиву медаль, яка у вас на грудях висить, де написано чемпіонат України ветеранів футболу і написано перше місце, розкажіть, як от до такого допустилися, що стали чемпіоном України по футболу? Ну от то, що тепер, що я розказав, свою історію розказав, от воно так і дійшло до сьогоднішнього дня. Ви знаєте, це труд, це величайший труд. Людина думає, що має щось у своєму житті достигнути, людина достигне. В будь-якому віці, там нема віці, хоч маєте 80 років, хоч маєте не знаю скільки років. Да? Вон в Японії, 80-річний японець виграв марафон. І каже, він ще не согласний з своїм результатом. От і все, 80-літній, а ми вже в 50-60 років йдемо в відставку. Ні, це неправильно. Я йшов до цього, я стремився. У мене немає одного дня, щоб я утречком не встав, не пробіжав 5 кружочків. Так, що він прав. У мене 50 хвилин, я постійно працюю над собою. Крім того, я ще й можу. Купаюся в річці вже 20 років. Так. Ну, це я знаю, я вас багато років все ранком бачу, коли бігли голих фактично в трусах, взимку, біглисти на латориці. Ну так і я йду на латорицю, потім просихаю, тому що така процедура. Просихає, потім тільки минут 5-10, то вона так має бути, така процедура. Так що я хочу сказати? Я хочу сказати, що, ви знаєте, много що треба відказати в своїй житті, щоб ти достиг вот этого чемпіонства. Ну от, давай почнемо з цих вредних привичок. З дитинства не курив і не курю. Так, далі. Випивати? Не випиваю. Так себе, десь якесь торжество, там 25 грам коньяка,
Так, я пригублю, але нисколько. Так, дальше. Питание. Так, утречком, значит, я стараюсь мед, кипяченую воду с лимоном и орехи. Обед. Вечером кефир, булочку, то есть легенько. Не приїдаюсь. Працюю над собою, щоб лишнього веса не було. Это все есть, так. И играю, бегаю. И я думав і знав, що прийде той час, що не може бути таке, щоб мене не увидели, щоб не замітили. Так воно і произошло. Все-таки замітили, прийшов в збори, так, на нормальному рівні. Розкажіть історію зборів цих. Так, зборів. Взагалі ідея виникла чемпіонату. Так вот идея, эта идея была на базе Ужгорода. Ідея вийшла, это, значит, вот именно то. Мене запросили. Це не було створено не в Мукачеві. Не в Мукачеві було створено, а іменно Ужгородський район, там село Коротяни. Є таке село Мале Коротяни. Є таке село? Коротяни. І от там, значить, да. І, значить, от там ентузіаст, який взявся за це діло, значить, так, і пішов в Київ, и дал заявку, что Закарпатская область, этот Коротяни, может грати на першість України. Ну і пішли на зустріч. І от почали, значить, збирати, хто ще є, якщо живі ще 60 і вище. А оказується є. Ну і знайшли мене. Вот эти збори, я прийшов збори на такому рівні, що, ну, раз пригласили мене за збірну, значить, щось я варт. І так воно і було. Ну і от так пішли і грали. І от медаль, пожалуйста, то є медаль, то, що ми хотіли, достигли. Далі що? Коли відбувався чемпіонат? Це було субота-неділя, 24-го, 25-го цього місяця. В Ужгороді на стадіоні Авангарді. Там були, значить, команда, там, значить, Червоноград, Львів, Луцьк і Закарпаття. От ті, що дали заявку, фінальна частина. Попередні чемпіони України. Так, не України, не країни з нами, не. Ми грали, ні, потім ми грали фінальну гру із тим, як його, із Луцьком. А Луцьк, оказується, да, чемпіони, не чемпіони, а серебряні призери Європи, яка проходила у Франції. От представте собі, з ким ми грали в фінальну частину. Так, я, знаєте, чесно думав, що 60-річні, ну що там, прийду 60-річні, там що. Ага. Коли я побачив, да, на стадіон заїхали Ікаруси, всі автобуси, і повиходили ці ребята 60 і вище, да, всі такі, я говорю, ой-ой-ой, де мої вещи, куди я попав? Коли вийшли всі рисаки, високі, стройні хлопчики, думаю, а я думав, вийдуть пузаті, знаєте, як 60 як до 60. А ні, то було. Все, які пройшли школу футбола, всі як один. То есть, как бы, ой-ой-ой, игры очень сильные были. Ви знаєте, я вам чесно повім, останню гру я отіграв, я ніколи заміну не просив. Але я підійшов до лавки запасних і говорю, поміняйте мене, що я дуже устав, мені вже в очах почало темніти. То який регламент був, як ви грали? Грали 2 по 15. 8 плюс 1 по... Да. Ні, 16-16, ну, поперек поля, так сказати. Вот. 8 польових на полі, 9 вратарь. І ви знаєте, що я подустав. Я 2 дня відходив, 2 дня нічого не робив, ні фіззарядку, нічого, а віддихаю. От тепер що возобновив, значить, свою бігову діяльність. Тому що дуже я устав. Але я вам хочу повісти, що я дуже щасливий, дуже радий тій медалю. Да. Це, ну, ви представте собі, що з цією медаллю я 2 дня ходив і спав в цій медалі. Настільки я був радий. От так і все. Ну, що там казати? Ну, я чемпіон України. Ну, я вас вітаю із таким великим досягненням, навіть у 69 років. Да, в принципі, молодість кінчається тоді, коли кінчається людина, якщо цього хоче. Да. А ви душою молодий, це саме головне, і то передається вашим діточкам. Ну, Михайлович, зараз ми думаємо, що ще ваші діточки зараз прийдуть тренуватися, ми ще познімаємо вас, як ви тренуєтеся. Я вам хочу
побажати, щоб ви ще і другого мого внука випустили, Дай Бог. якому зараз 5 років. Кстати, ось такий малий Випустили чортик. якогось футбола. Так суперактивна дитина така, що тут Да. берегти якось дуже тяжко. Бажаю вам здоров'я, Дякую. як Дякую. нашому закарпатському хлопцеві, я кажу так хлопцеві, а не хлопцеві, Не. так, який би ще Що любить футбол. любить футбол. От і все. Дякую. Всіх благ. Дякую.